Пекарня львівських круасанів та кави працює в одній із хмельницьких новобудов. Працівниця Катерина каже, відвідувачів не бракує. Приходять за свіжою випічкою та кавою. Різними начинками, на любий смак. З шинкою, з куркою, з яловичиною гриль. От чізбургери з котлетою дуже популярні у нас. Ось тут ми їх печемо. Всім дуже подобається холодна гаряча кава. Американо, лате, холодне лате в нас є, холодне капучино. Хмельничанка Інна розповідає, вона постійна відвідувачка закладу. Завжди приходжу пити каву з задоволенням. Дуже рада, що вони працюють. Такий важкий час, і молодці працюють. Інна каже, нещодавно дізналася, що пекарню релокували з Сєвєродонецька. Її власник франчайзі Роман Кушнір каже, на Луганщині заклад був втричі більший та подобався місцевим і приїжджим. Нормально, це була частинка Європи в Сєвєродонецьку, всі задоволені. Ми, у нас не було, скажімо, розмежування російського, українського, байдуже. Ми мережа кафейка відкрита завжди і для всіх. Завжди. Плюс міжнародні організації, ООН, ПРООН, ОБСЄ. Вони всі щоранку пили каву в круасані. А тепер, каже Роман, в його закладі в Сєвєродонецьку росіяни облаштовують якесь злиденне кафе. Окупанти вставили вікна і будуть відкривати теж якийсь там заклад. Та Роман каже, впевнений, він повернеться в те місто і ще пригощатиме шахтарів свіжими круасанами і кавою. За його словами, бізнес за франшизою після Сєвєродонецька у Хмельницькому довелося починати майже з нуля. Холодильне, вентиляційне обладнання, печі, кондиціонери купували, бо це важке обладнання не змогли демонтувати і забрати. Над ними уже літали дрони і на збори було хвилин 30. Часу було буквально півгодини. Тобто дрони літали, воно могло в будь-який момент прилетіти, ніхто не знав куди. Тобто люди ризикували кожну секунду. Виїжджали ми поспіхом, виїжджали, всі, хто місцеві це знають, ми виїжджали через Пролітарський міст, через завод Пролітарій, через Лисичанськ і вже на Бахмут. І тоді вже з Бахмута на Харків. Лисичанськ-Бахмут – це дорога життя. Тому що зі сторони Попасної це вже вона прострілювалась. Тобто це було реально так везіння. Роман розповідає, він і всі, хто мав якийсь бізнес на Луганщині, зволікали з виїздом, бо надіялися на краще. Місцева влада говорила, люди, вивозьте бізнес, вивозьте. Губернатор кричав фактично з кожного каналу радіотелебачення, плюс соцмережі. Тобто це вже було зрозуміло, що треба вивозити, бо кінця тому не буде. Роман каже, він львів'янин, на Луганщині перебував у справах волонтерських, тоді познайомився з місцевою владою і вирішив відчинити там заклад громадського харчування української мережі. Тепер це спілкування з людьми, тим більше ми печемо свіжу випічку, людям смакує, людям подобається, нам приємно. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.